Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дромаха. Я викладачка математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми з вами дізнаємось, які властивості та графік має функція y дорівнює кореню з x. Вам вже знайома квадратична функція y дорівнює x в квадраті, графіком якої є парабола. Графік функції y дорівнює кореню з x дуже схожий на параболу, але перевернутий. Спробуємо його уявити. Найперше проаналізуємо, яким може бути х. Оскільки х лежить під коренем, то він може набувати лише невід'ємних значень. Також і y може бути лише більшим або рівним нулю. Візьмімо такі х, з яких можемо взяти корені. Наприклад, 0, 1, 4 і 9. Підставивши ці х в функцію, отримаємо, що y відповідно дорівнюють 0, 1, 2 і 3. Проставимо точки на координатній площині. Координати 0, 0, 1, 1, 4, 2 і 9, 3. Проведемо графік функції через ці точки, враховуючи, що він може лежати лише в першій чверті, тобто при невід'ємних x та y. Проаналізуємо отриманий графік. Він називається відкою параболи, оскільки це лише половина від параболи і розміщена горизонтально. А також нескладно помітити, що чим більше x, тим більше буде y. Тобто більшому значенню аргументу x відповідає більше значення функції y. Почнемо ми з такого завдання. Функцію задано формулою y дорівнює кореню з x. При якому значенні функції значення аргументу дорівнює 1,69. Якщо простішими словами, то при якому y x дорівнює 1,69. Підставивши 1,69 замість x в функцію, то отримаємо, що y дорівнює кореню з 1,69. Тобто y дорівнює 1,3. Схоже завдання, але навпаки. Функцію задано формулою y дорівнює кореню з x, при якому значенні аргументу значення функції дорівнює 5. Аналогічно підставимо 5 замість y. Отримаємо, що корінь з x дорівнює 5. Це буде відбуватись лише при x дорівнює 25. Наступне завдання – порівняти числа. Корінь з 83 та корінь з 84. Ми вже впевнились в тому, що чим більший x, тим більший і y функції y дорівнює кореню з x. Аналогічно і зі звичайними коренями. Чим більший підкореневий вираз, тим більший і сам корінь з цього числа. В цьому завданні 83 менше за 84. Тоді корінь з 83 буде меншим за корінь з 84. Тепер порівняємо 4 і корінь з 15. Найперше, нам необхідно представити 4 у вигляді кореня. Це корінь 16. Зрозуміло, що 16 більше за 15. Тому корінь 16, тобто 4, більше за корінь з 15. І порівняємо ще такі дроби. Мінус 1 третя помножте на корінь з 5. І мінус корінь з 2 дев'ятих. Внесемо 1 третю під корінь. Мінус корінь здобутку квадрата 1/3 на 5. І мінус корінь з 2 дев'ятих. Отримаємо мінус корінь з 5/9 і мінус корінь з 2/9. Порівняємо корені без мінусів перед ними. 5/9 більше за 2/9, тому корінь з 5/9 більше за корінь з 2/9. Враховуючи мінус перед коренями, то знак змінюється на протилежний. Мінус 1/3 помножте на корінь з 5. Менше за мінус корінь з 2/9. Останнім завданням буде розв'язати графічне рівняння. Корінь з х дорівнює х мінус 2. Розглянемо дві функції, одна з яких дорівнює лівій частині рівняння, а друга – правій. Y дорівнює кореню з х та y дорівнює х мінус 2. Друга функція є лінійною, її графіком є пряма. Для її зображення необхідно позначити на координатній площині дві точки і провести через них пряму. Підставимо замість х 2 і 3.
відповідні ігреки будуть дорівнювати нулю та одиниці. Зобразимо графік лінійної функції, використовуючи отримані точки. І також графік функції ігрек дорівнює коренню з х. Вони перетинаються в точці з координатами 4 і 2, тобто при х дорівнює 4. Це і буде коренем цього рівняння. На цьому у нас наразі все. Сьогодні ми дізналися, які властивості та графік має функція y дорівнює коренню з х. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на наступному занятті.